Реконструкція правобережного пляжу – це фактично будівництво нової зони відпочинку. Тут укріпили стіни, завезли пісок, встановили нове обладнання, облаштували пішохідну зону. Володимира Буряка зацікавило, хто схвалював дизайн. Можна було сюди додати там якийсь зелений або якийсь малиновий цвіт, десь вкраплення, і вже б смотрелось по-другому. Проєктанти кажуть, про колір не думали, але врахують таке рішення на майбутнє. Или потому что тих задань не написали? Ні, діло не в тих заданнях. А чого? В сроках. В яких сроках? Ну, які сроки? У нас був вопрос, у нас був ресурс. Я вам говорю, от я сьогодні піднімав вопрос на апарат, я говорю, у нас проєктанти не працюють. Вони працюють, от як написав тих задання, а проєктант говорить, а мені ніхто нічого не говорив. А ви зачем тоді тут? На одному зі схилів облаштований ліфт для людей з інвалідністю. Обслуговувати його буде комунальне підприємство «Титан». Сопровождаючий должен бути? Здесь для обслуживания ліфта, конечно. Это в «Титане» предусмотрено? Работаем над этим вопросом. Что значит работаем над этим вопросом? Я говорю, это предусмотрено или нет? Да. Ну не дай бог что-то случится, остановится, не дай бог что-то еще. Ну его же должен быть сопровождающий. Нет, конечно, сопровождать человека будет, да. Людина, яка бажає спуститись на пляж, має покликати співробітника підприємства. Але спосіб комунікації міському голові не до вподоби. Визвати чоловіка, який от тут буде, ну, телефон його, і відповідальний чоловік прийде, і його схвить телефон. Вот кнопка должна быть, вызов человека вот сюда, а не вот здесь кнопка «Поехать». Мы можем это сделать. Ну что значит, человек пришел и будет по телефону звонить, хочу, ну бред, это же полный. А если у человека телефона нет? Кнопку вызов. Поставь. Тут підряднику та комунальному підприємству ще доведеться попрацювати. Значит так, создать рабочее место для человека, для двух человек или как будет, рабочее место, чтобы здесь была кнопка «Вызов». Щоб тут вот були, якщо газогенератор, щоб тут він стояв десь рядом по включенню. Щоб це все було при місці. Щоб був сопровождаючий. От тоді я розумію, що це буде і охрана, і безпечність передвіження людей. Для людей з інвалідністю облаштували окрему зручну перевдягальню. Душем та ногомийниками також можна скористатись без проблем. Здесь есть у нас медработник, плюс есть обслуживающий персонал, который может подвести и помочь инвалиду. Ну, так должно быть. Нет, так должно быть, я это понимаю. А это есть это или нет, я не уверен. Володимир Буряк доручив допрацювати питання комфорту для людей з інвалідністю. Вот все вот эти вопросы, которые, будем говорить, назовем так, безопасностью нахождения здесь и сервисом, прежде всего, людей с ограниченной возможностью, чтобы это было прописано в инструкции людей в «Титане» и все это выполнялось. Если нужно дополнительный инвентарь, стульчик там или что угодно, для того, чтобы человек мог его поднять и тому подобное, это должно быть. И здесь тщательнейшее внимание людям вот с этими ограниченными возможностями. Посеред пляжу пост рятувальників. Міський голова оглядає вишку. Ну що це проєктант? Ну що таке, скажи? Ну, зробіть нормально, ну що ви, як, ну, господи. З цього місця видно весь пляж. Ну, у нас постійно чоловік знаходиться в лодці з утра. Круглосуточне наблюдення у нас, тому що у нас люди бувають нетрезві, відповідно, лізуть в воду. Мова йде про цей куточок. Колись захаращений майданчик привели до ладу. Покосили траву, зробили та пофарбували укоси, прибрали на зеленій зоні. Дерев'я ми зберігали, які маленькі. Ну, слава Богу. Хоч якщо в проєкті були, срізали все, що можна. Поряд з цим місцем знаходиться причал, який зробили під час ремонту греблі «Дніпрогесу» для курсування катера. Так чий причал? Нічий, Володимир Ігорович. А чого він до сих пор нічий? Рибаков. А чого катера не ходять прогулочні? Не, вони тут не призначені маршрут. А хто ти сказав? Я не бачив. А я знаю, в Запоріжжі вже построили два катери. Вони там на нижньому Єфі. Ну так пускай піднімаються наверх. З Дніпровського району Вознесеновський, Олександрівський. Було б круто. Ну, так от подумайте. Зверху біля греблі нова зона відпочинку. Лавки, дерева, розарії та гарний краєвид. Але газон на клумбі посеред майданчику ще треба доробити, впевнений міський голова. Поки залишили, як є, газон. Чому? А... Ну, хорошо, поки залишили, поливаємо, трава взойде, бур'ян, щариця виросте, лобода, там ще щось. Які є пропозиції? Пока только в проработке, Владимир Ильич. Так а что проработки? Багаторічні рослини саджати вже запізно, але вихід є. Ну, є же ж у нас, грубо говоря, там растения, цветы, которые в горшках находятся. Их же, ним же не надо приживать, живой корень не нужен. Ну так насадите их нормальных цветов, пускай себе растут. Пускай это будут однолетние какие-то для начала.
На правобережному пляжі роботи вже повністю завершені. Люди вже зараз гуляють на березі. У мене ще вчора день народження був, він говорить: давай пойдемо, вийдемо на пляж, прогуляємося. Ми вийшли в шокі. Тут же закрита зона була, ми так заглянемо, роботи йдуть. Ну, сьогодні для нас це взагалі був шок. Дуже здорово, дуже здорово. Я вважаю, що це буде один із таких об'єктів для жителів Запоріжжя, для приїжджих у Запоріжжя. Я не знаю, як воно буде, я маю на увазі. Чи як, з якими обмеженнями будуть працювати курорти, я маю на увазі, на Україні. Тому я вважаю, що в місті Запоріжжя, як і по всій країні, літо ніхто не відміняв. А ми повинні бути готові до купального чи пляжного сезону. Одне прохання тільки – зберегти те, що є на сьогоднішній день, те, що зроблено, то, що все це, що робиться, це робиться за кошти жителів міста Запоріжжя. Дар'я Купляченко, Іван Дем'яненко, ТВ5.